Владико, прости беззаконня наші, святи, зглянься і зціли нам очі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. У здоровому тілі – здоровий дух. Після благословення першим пірнув ополонку очільник навчального закладу. А за ним офіцери і курсанти академії, ті, хто виявив бажання і кого допустили до купелі медики. Нехай Господь завжди через цю йорданську воду, через окроплення цієї води, споживання цієї води, дарує всім нам своє благословення і зміцнює наше здоров'я, щоб в вірі, благочесті і злагоді ми дочекалися цих і різдвяних йорданських свят ще через рік. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.